Hello, friendly, з вами Деніс Френдлі. На кінець ми знімаємо зараз контент на 40 тисяч підписників. Зараз ми попробуємо ось такий M&M's, називається брауні. Так, flavored brownie. Коротше, перекладу нема, та? Розберемося без перекладу. Це щось до 100 гривень, спеціально на 40 тисяч купив. 40 тисяч ми набрали, тоді знімаємо. Поїхали до заставки цього відео. Let's go! Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде пити спеціально на 40 тисяч підписників M&M's брауні. Коротше, смак брауні. Коротше, з цією дівчиною. Та ось така дівчина, бо видно. А якщо так, то трошечки видно, трошки. Ось тако, та. Коротше, напій M&M's брауні, брауні, брауні. Давайте. Коротше, то ми їли брауні з вами, а це тепер напій брауні. Подивимося, що воно себе, скажем, представляє. Так, я стаканчик свій достав, і ми можемо пити. Так. Чекайте. Так, тепер можна, так. Відкриваємо. Так. Так. Чекайте. Ні. Ні. Найкраще ось так. О, почати треба. А то ми можемо, знаєте як? Ми можемо почати, типу, отак. Так? Отак? Я правильно зрозумів? А, воно не почалося. Добре. То треба тако. Бо я, знаєте, думав, що тут є така штучка, що ти нажав, і тут є така крапочка, воно протикає. А ні, туди можна трубочку. Це для трубочки оця кругла штучка. Добре, давайте відкривати ось так. Так, як же то його? Я взагалі то хотів, я вже казав на стрімі, я хотів попробувати або Баунті напій, або який там в них був Марс напої. Ну, все-таки був тільки один, бо це в місті продається тільки M&M's Brownie, я взяв M&M's Brownie, виходу не було. M&M's Brownie, значить M&M's Brownie, так. Чекаю. Не відкривається. Чекайте, зараз якось... А-ха-ха, треба більшим. Во. О, а я не замітив спочатку, що є о більший, так. Так, зараз. О, відкрили. Ну, налили хоч нормально, дивіться. О. Так, давайте пити. Йоу. Давайте пити. Що ж, наливаємо. Поки що достатньо. Ось такий брауні, народ. Поїхали пити. Звичайна шоколадка. Какаовий напій, так. Просто через бренд переплачуєш. Не особо так, скажем. Поставим 8 балів, так. Ці напої ваші. Давайте ще налиємо. Спеціально на 40 тисяч, народ. Так, ось такі і брауні. Я поклав на край стола, так якби спеціально насипати хотів. Воно дороге. Нічого, нормально. Так. Давайте зараз підогріємо, подивимося, яке тепленьке буде. Так. Підогріємо, так? Чи холодне краще, чи тепле? Дізнаємось. Так, я вам мікрохвильовку. Обережно. Так. Ну, ось таке, по суті, брауні. Так. M&M's брауні. Какаовий напій, так. З M&M's. Дай підогріється. А ну, може, вже і підогрівся. Так, вже тепленько.
бо мені сильно не треба. Ось ми підогріли, давайте пробуємо тепленьке. О, він гарячий. Але він кращий. Та, тепленьке каво. О, отепер зігрітий на 9. Бо це холодний, холодний не дуже, а це краще. Та, підогріти так як гаряча кава. Кава якась. Ну, серйозно, платити за майже 100 гривень за бренд, капець. Дорого, дорого. Бо тому що знаєте чому так дорого ці напої брауні, M&M's, снікерси ми пробували, твікси дорогі, бо це не у нас виробляють, це за кордоном. Вони везуть через закордон сюди до нас і через перевезення. Це дорого там, бо імпортер не в Україні, і тому за це ти можеш переплачувати. Але раз можна попробувати на відео. Наливаємо. І зігріваємо. Да, тепле все-таки краще. Чай пити особо вже не хочу, але на відео вип'ємо. Так. Але я хочу подякувати вам все ж таки за 40 тисяч підписників. Молодці, що підписалися. Можливо, сьогодні шорти залетять. Я сьогодні хочу поки що до 10 шортів залетить. Поставимо більше чи що. Поки що 10. Надіюся, залетить. Там, такі справи. І ми, підписники, отримаємо ще більше. Не знаю, нічого не обіцяєш. Бо не я управляю алгоритмами, а ютубик. Ютубик, смішне слово. Ми зігріли. Зараз ще вип'ємо, попробуємо, так. Що воно там? Смачно, не смачно, так. Так. Гаряче. Зараз трошки остинемо, ми вип'ємо. Ой. Так. Поповнимо колекцію та бутилок M&M's. Брауні. Ну так я собі брауні. Та зігріти на 9, холодне на 8. Та. Треба було каву не пити, зранку би на це випити. Не подумав. Такі справи. На цьому все, дружні. З вами був Денис Дружній. Такі M&M's. Дорогий, але цих грошей не заслуговую, бо це кажуть через те, що перевезення. Там відки це вони беруть. По їхній валюті, можливо, дорого, можливо, би на нашу дешевше би було. А може би і ні. Тому такі справи не можу. Я пам'ятаю, в Болгарії я ж ці напої теж ж бачу. То ми рахували, що не дорожче, ніж у нас купити на Україні. Значить ні. Значить все-таки у нас дешевше. Тому все-таки я ще взяв дешевше, та, тому що в Болгарії ми дивилися на ці всі напої, то було дорого. Та. Тому на цьому все. З вами був Денис Дружній. Всім гарного настрою, всім гарного дня. Всім пока-пока. Бувайте, йоу. Побачимось, та. Ось такий брауні напій, дружні, та. Ось такий, та. Всім пока, бувайте.